Вона учасниця співочих та провокаційних шоу, жартівниця та артистка, про фігуру якої не говорив хіба що ледачий. Але по-справжньому кар'єра Біг Бети пішла угору після співпраці із харизматичною Б'янкою. Помітивши Елізабет на одному зі співочих шоу, вона запросила її до себе у колектив. На цьому щедрість Б'янки не вичерпалась, вона ще й пісню її написала і запросила самого Миколу Валуєва знятись у першому кліпі своєї підопічної. Та не встигли шанувальники, як слід роздивитись головного героя, як у співачки уже з'явився інший. Нещодавно Біг Бета зняла іще один жартівливий кліп на композицію «Это Новый год, да». Я сидела, говорю, с Бьянкой. Бьянка говорит, давай придумаем идею клипа. Я говорю, ну давай вот что-то типа на 9 девчонок, на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Ну что-то такое, чтобы мне как всегда не хватило. Ну блин, ну я же главная героиня, мне хочется что-то поиграть такое. И она говорит, давай, слушай, давай вот как с легким паром что-нибудь добавим такого. И вот у нас получился такой микс еще с моим цветом кожи, моим происхождением. У меня папа африканец, мама одесситка. Мама будет очень рада этому клипу. Она наконец-то увидит, что я готовлю. Мама и я нормально кушаю. Вот, і мені кажеться, це дуже цікаво, должно вийти. Аби не зраджувати традиціям, до участі у зйомках запросили відомого представника сильної половини людства. На цей раз ним виявився ілюзіоніст Сергій Сафронов, який зіграв коханого головної героїні. В цьому кліпі роль льотчика, вона така, наверное, где-то волшебное, на какое-то некое счастье, что ли, некая надежда на то, что магия существует, чудеса существуют. И ведь любовь — это тоже магия. Любовь — это тоже чудо. Маленька квартира, килим на стіні, ошатно вдягнена ялинка, а на столі — олів'є. Так символічно режисер пропонує глядачам зануритись і згадати 80-ті. За сюжетом до Бети на святкування Нового року приходить шумна компанія друзів. Усі з парою, усі веселяться, усі, окрім головної героїні. Це буде необычна історія, погружена в 80-ті роки, і 80-х. Я вот просто точно могу сказать, что было очень весело, задорно. Modern Talking, тусовки, дискотеки. Вот это мы и снимаем. И обычно это все происходило в хрущевках, в небольших помещениях. Продюсер Бети упевнена, її бек-вокалістка до самостійного плавання готова. Та попри такий націл на успіх, відпускати артистку зі свого колективу поки не збирається. І зізнається, новий рік планує зустрічати у компанії з Елізабет. Поки ж пропонує насолодитися новою роботою її протеже, яка допоможе налаштуватись на святковий настрій. В преддвірі Нового року теж не збиватися. Мечты, должно произойти что-то хорошее. Даже если он не всегда происходит, то, по крайней мере, есть это предвкушение, есть надежда. А надежда, мне кажется, дарит людям в наше нелегкое время, оно всегда было нелегким, дарит какую-то веру, дарит облегчение, дарит радость. Это очень важно. Отримати порцію святкового настрою та дізнатись, чи здійсниться новорічне бажання Біг Бети, ви зможете зовсім скоро на нашому каналі.